Хотіли як краще, вийшло як завжди. Дніпровські волонтери збирають чергову партію гуманітарки. Поїде вона до військових на Донецькому напрямку та цивільних на прифронтових і доокупованих територіях. Та через нові правила, кажуть волонтери, допомагати стане важче. Це буде важко, бо спочатку потреба буде з людей зібрати запит на якусь одежу, потім його передавати до яких спонсорів, шукати їх, хто зможе це надати, потім це узгоджувати через електронні записи. І коли це дійде до людей, тобто вони можуть дати запит на якусь зимню одежу, а це вже прийде там під літо, ну там навесні. А що робити зимою? З 1 грудня змінюються правила передачі гуманітарки за кордону до України. У міністерстві соцполітики зазначають, нововведення мають спростити процес везення таких вантажів. Та волонтери іншої думки. Кажуть, якщо одяг і доїде до людей, то продукти не факт. Одна маленька помилка і перевозити харчі благодійники більше не зможуть. За новими правилами, якщо ми проглянемо термін дії якогось продукту, то нас назавжди лишать можливості давати людям такі набори або просто продукти. В запарці, якщо треба багато наборів, ми збирали і по 100 наборів за 5 часов. Ми ж не спеціально це зробили. Волонтери жаліються, відтепер паперової волокіти стане більше, вантажі ж їхатимуть довше. А якщо на митниці нарахують додаткову незадекларовану гуманітарку, благодійників розвернуть додому. Тож впевнені, нові правила скоротять обсяг допомоги на 90%. Якщо тобі там треба закрити якийсь там запит, ну це 4 дії, 4, ну 5 дій, добре. Зараз це 15-20 дій. Терміни розширюються, поки ти должен предугадати ситуацію за кілька місяців. Яка у цьому логіка? Ми починаємо дивитися. Це спростить допомогу? Ні. Це ускладнить життя волонтерам? Так. Це ускладнить життя військовим та людям, іншим цивільним, хто отримує цю допомогу від волонтерів? Так. Так, воно все це ускладнить. І плюс-плюс виб'є дуже багато маленьких волонтерів. У міністерстві соцполітики заспокоюють. Зараз тестують веб-платформу для везення та обліку гуманітарної допомоги. Шукають проблемні місця та чекають на зворотній зв'язок від тестувальників. До тестування приєднались близько 100 організацій, які вивчають, як працює нова система, дають коментарі, пропозиції та зауваження. Також 3 листопада відбулась перша зустріч робочої групи щодо напрацювання змін до нормативно-правових актів. Міністерство соцполітики пообіцяло, найближчим часом розкажуть волонтерам, як працювати за новими правилами. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».